Акція розпочалась біля пам'ятника Данилу Галицькому. Єднай нас в єдину велику Христову українську сім'ю, щоб усі люди, як брати слави, величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. 35 учасників народного аматорського хору імені Івана Кобилянського разом із тернополянами виконують пісню молитву «Боже великий єдиний». Через вітер програму заходу скоротили, розповів керівник хору Михайло М'якуш. Хоч незважаючи на те, що погода трошки погіршилася, але ми будемо співати. Дуже велика в них програма, вони хочуть співати, але справа в тому, що дуже холодно і ми трошечки скоротимо програму. Молитву за Україну виконала саморічна Вікторія Стрекоз. Учасники акції взялись за руки, таким чином утворили символічний ланцюг єдності. Десятикласниця Тернопільської школи номер 24 Діана Безверхна розповідає, чому прийшла на Майдан. Ми прийшли підтримати акцію в честь об'єднання Західної Української Народної Республіки з Українською Народною Республікою. Молились за Україну і віддали їй свою шану, щоб ми ніколи не забували, яка була важка історія в нас і яка вона є для нас важлива. Голова Тернопільського осередку Асоціація жінок України «Дія» Ольга Шахін каже, таку акцію в Тернополі проводять другий рік поспіль. Акція проводиться понад 20 містах України, а також у Кракові і Польщі, де є осередки громадської організації Асоціація жінок України «Дія». Чому жінки об'єднують? Тому що чисто символічно, що жінка, вона є оберігом, вона примирює, вона утворює любов, а також ми знаємо дуже велику силу молитви, коли молиться мама. І сьогодні ми хочемо об'єднати всю Україну нашою молитвою. Акція «Молитва за Україну» тривала 20 хвилин. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.